Вулиця Північна зараз Василя Проніна у Мукачеві вже багато років потребує ремонту. Містяни скаржаться, що не можуть ні пройти, ні проїхати цим шляхом. Вулиця розрита, вулиця заливається, навіть коли є мінімальний дощик попаде, у нас просто збирається озеро. Діти в школу не можуть пройти. Майже кожна дитина їде на машині, ми вимушені дітей своїх возити, тому що вони, якщо ми їх вивеземо на машині, то назад дитина сама не пройде, буде чекати, або хтось їде, щоб пройти до свого будинку. Каналізацію тут проведено лише у кількох будинках. І зробили це мешканці власним коштом. Водопостачання в нас не є централізоване, так як і каналізації нема. Можете собі представити, що твориться в період паводку, коли переповнюється, ну, я не кажу, що, да? І та вода, да, продукти, які є вже відходами, да, виливається. Більшість жителів, звісно, проводять трубами собі до не каналізацію, а просто виводять свої продукти відходів у ярки, да? Ну і це все стоїть. Літом іще це просто жах, того, що сморід. Так само власними силами мешканці будинків на цій вулиці облаштовують майданчики для дітей, про що пишуть у соцмережах. Доброго дня! Є освітлення і майданчик, який люди зробили своїми силами. Мій тато сам займався цим. Дорогу і каналізацію в першу чергу треба. Для дітей зробити більш сучасний майданчик стільки років люди чекають. Проблеми тут не лише з каналізацією та дорогами, а й з водопостачанням. Якщо один миється сусідів, у нас може бути за літо просто не бути води. Просто не буває води, розумієте, або вода така тече, що вже, ну, в мене, наприклад, бабка колись жила під горою, з другої сторони від нас, ми з дому носили їй воду, тому що вода була сірого кольору. Коли наші люди дійсно бути на таких надрах і мати такі природні ресурси, що ми маємо отак страдати. Зараз маршрутка в цьому напрямку їздить, проте через поганий стан дороги доїжджає лише до однієї зупинки. З 86-го року у нас наші діти, ну я в тому числі, вже ходила пішки, того, що нас не ходила, забрали нас не маршрутка, а то було автобус номер 5. Номер автобусу залишився. Номер 5. І пише на нім центр Північна. Щоб ви розуміли, Північна то є не Північна, а маршрутка доїжджає по Краснодонській, не знаю, як її тепер перейменували, і до автобусної зупинки. Автобусна зупинка в кінці Краснодонської. Це є перпендикулярна вулиця Північній. Далі вона не двигається. Так само через розбиті дороги відмовляються сюди їхати і таксі. Таксі відмовляється, я часто замовляю таксі на Гастелу, бо то якби Проніна або Північна їх, у нас зараз нема машини. Через 5 секунд набираю, будьте ласка, Гастелу 33. Маршрутка є, таксі є. Тут постає питання, чому вулиця, у якій більше 30 років не робили ремонтів та не працювали над покращенням умов життя для місцевих жителів міста номер 1, і надалі залишається в такому стані. Виявляється, на ремонт міських доріг Мукачево у цьому році виділило більше 30 мільйонів гривень. Однак, як визначали, кому ці кошти необхідні та чому залишили без уваги вулицю, на якій люди проживають в умовах далеких від сучасності, питання до влади.